Добрий вечір, 23-я у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекси Кіпкало. І зараз говоритимемо про таке. Кілька годин у тісній кабінці для дітей через бездіяльність комунальників ліфт перетворився на пастку. В столиці повертають дитсадки та готують школи до 1 вересня. Що доводиться робити у приміщеннях? Завтра фінал Євробачення. Чим хочуть здивувати глядачів і хто вийде на сцену, окрім команд учасників? У Києві повалили останнього Леніна. Напередодні пам'ятник вождю пролетаріату виявили журналісти на вулиці Козацькій у Голосіївському районі. Сьогодні його скинули з постаменту. Пам'ятник стояв у сквері промзони на території колишньої швейної фабрики і за документами вважався демонтованим. З початку доби російські окупанти 22 рази відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Одного українського бійця поранено. Ворог і далі активно застосовує важке озброєння на всіх напрямках. Гранатомети, міномети, зенітні установки, протитанкові ракетні комплекси, артилерію калібру 122 мм та великокаліберні кулемети. У Мар'їнці та біля Новотошківського вели вогонь ворожі снайпери. У Чермалику вогнепальне поранення в ногу отримала місцева мешканка. Зайшли в ліфт та потрапили у пастку. В одній з багатоповерхівок відрадного масиву діти кілька годин чекали, щоб їх визволили зі зламаного підйомника. При цьому комунальні служби не реагували на дзвінки батьків. Чи покарані винні, розбирались наші журналісти. Гремлять, скриплять, трусяться. Ліфтові кабіни в будинку на бульварі Гавла, 36Б, в жахливому стані, скаржаться мешканці. Ба більше, підйомники регулярно ламаються. Так нещодавно в пастку потрапили троє дітей. У тісній кабінці малеча була замкнута кілька годин. Батьки телефонували в диспетчерську Солом'янського району, але щоразу чули байдужий автовідповідач, який пропонував залишатись на лінії. Диспетчери трубку не брали. У паніці батьки телефонували рятувальникам і навіть у швидку, але марно. Визволили дітей лише поліцейські, саме вони змогли викликати і привезти аварійну бригаду. Ця історія закінчилась благополучно, але може повторитися будь-якої миті. Що і стається просто під час наших зйомок. Не працює? Зламався. Так, напевне. Мешканці 16-поверхівки розповідають, щоб не ризикувати, на перші поверхи піднімаються пішки. І по змозі користуються вантажним ліфтом. Він рідше ламається. А от менший підйомник оминають, особливо коли з дітьми. Зайти мені, чесно говоря, даже противно. Вот. Звуки, ну, теж от їдемо, от у нас стучить, то ж діти, поэтому бояться в нього садитися, тому що непонятно, як воно там доїде то на лінії. У нас друзі з дітьми приїжджають, то деякі діти плачуть в цьому ліфті, бо він не знає, як звуки, ну він як зупиняється, просто може так дергати, що ну, дай Боже. За роботу ліфтів у столиці відповідають приватні фірми, угоди з якими укладають комунальні керуючі компанії. Дисциплінарне будуть покарання для тих, хто працює в комунальній компанії, а також це санкції вплоть до розриву угоди з підрядником, який сьогодні працює у Солом'янському районі. Ми будемо безпощадно відноситися до тих, хто просто не відпрацьовує. Винуватці в обурливого випадку з дітьми, коли не допомогли навіть рятувальники, теж обіцяють покарати. По цьому випадку, ганебному випадку, зараз проводиться службове розслідування. І, звичайно, будуть покарані ті люди, які відповідають за забезпечення нормальної роботи ліфтів. Це стосується керуючої компанії Солом'янського району. І тут питання до підрядника. У КМД радять у будь-яких екстрених випадках, пов'язаних із комунальними аваріями, телефонувати на гарячу лінію 1557. Це центральне диспетчерське місто, де вам завжди допоможуть. Богдан Брек, Олексій Бережний, телеканал «Київ». У столиці продовжують повертати містові будівлю дитячих садків, які використовували не за призначенням, та готують школи до 1 вересня. Де дітлахи на День знань святкуватимуть новосілля, розкаже Вадим Ярошенко. 151-ту школу, що у Чапаївці, звели 18 років тому. Однак заклад, де навчається майже 4,5 сотні учнів, досі не може функціонувати повноцінно. Це єдиний заклад в районі, який не має спортивної зали, актової зали немає, майстерень немає, приміщень додаткових. І для повноцінного, ну, будемо казати, якісної європейської освіти необхідно просто ця добудова. Будівництво розгорнули ще 2005-го, але згодом заморозили. Відновили роботи лише торік. Однак довелося починати все з нуля. Нині вже повністю готовий фасад, тривають облицювальні роботи. Процентів на 80 виконана інженерія. Це вентиляція, каналізація, отоплення,
И сейчас готовимся выполнять работы по спортзалу. Ну, в планах 1 сентября запустить школу. Діти вже зачекалися, коли нарешті зможуть побігати у новій спортивній залі. А спортивний зал хочете? Так! Да. З великими вікнами? Так! Да. Світло було? Так! Да. Баскетбол, футбол, гра? Так! Да. На добудову школи місто виділило 48 мільйонів гривень. Мер каже, якщо потрібно, знайдуть ще. У нас є нюанси з водопостачанням. Я думаю, що ми це питання зможемо також вирішити. Знайдемо додаткові кошти, які можуть бути потрібні для того, щоб школа працювала ефективно, щоб проблем не було. Діти навчалися, отримали нормальну освіту, тому що це наше майбутнє, і ми бажаємо їм бути краще за нас. Триває ремонт і у 305-му дитсадку, що поруч. 15 років його приміщення здавало в оренду під санаторій. Прийняла я будівлю без освітлення, повністю розруха була. Рознесено, і вікна побиті були, із грибками всі стіни були. 2 роки тому садок на 115 місць повернули дітям і почали відновлювати будівлю. На сьогодні спільна вартість складає близько 8 мільйонів гривень, із них 5,5 мільйонів – це німецькі кошти, інша сума – 2,5 мільйони – це кошти, які виділені з бюджету міста. На те, щоб здійснити необхідні зміни, і я впевнена, що ще місяць-два і ми завершимо тут роботи. Мер Києва пообіцяв за 2-3 роки повністю вирішити питання черги до дитсадків. Нині у ній 11 тисяч дітей. Складне завдання, непросте завдання, але ми повинні зараз залучати і приватних інвесторів, і також за кошти міста робити все для того, щоб цю проблему вирішити. Вже цьогоріч черга у дитсадки має скоротитися на третину. У Києві планують збудувати і оновити 10 дошкільних закладів. З'явиться у місті і 2 нові школи. Вадим Ярошенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ». Комунальні стоматології для багатьох киян чи не єдиний шанс отримати лікування, адже ціни у приватних клініках не всім по кишені. Проте, отримуючи послуги муніципальних дантистів, пацієнти мають бути готовими до неприємних сюрпризів. Що може статися, розкаже Юлія Подшивалова. Півдесятка спеціалізованих комунальних підприємств, 9 поліклінік та понад 60 стоматологічних відділень. Здавалося б, вибір є. Щоправда, візит туди деколи залишає сумні згадки. Так трапилося і з Дарією, які неодноразово пробували встановити брекети. Для того, щоб в мене були рівні зуби, мені потрібно було видалити вісімки. Він мені нічого не видаляв, він мені просто поставив, я походила рік, платила, все нормально, потім через 3 роки вони знову стали криві, і він знову мені їх поставив. Потім згодом я вже зустріла нормального лікаря. Мережа комунальних закладів не в змозі конкурувати із приватними, адже техніка в міських установах нагадує музейні експонати, в найкращому випадку – ровесників незалежності. Ви можете спостерігати обладнання випуску 1991 року. На жаль, з цього періоду був значний брак коштів, і тому обладнання повністю не оновлювалося аж до сьогоднішнього дня. Та й матеріалів для роботи дантистів бракує, хоча щороку з міського бюджету на стоматологію витрачають понад 90 мільйонів гривень. Однак левова частка цих грошей йде на зарплати та комунпослуги, і лише 2 мільйони – на медикаменти та обладнання. А надання послуг перетворилося на своєрідний бізнес для деяких головних лікарів. Таку схему потрібно змінювати, вважає депутат Київради Олександр Пабат. Головний лікар займається виключно питаннями лікування, так, і є господарська адміністративна структура, яка займається всіма іншими питаннями. Ми повинні взагалі розвести, як це зроблено, наприклад, в тій же Німеччині. Я досить таки уважно вивчав їх досвід. Там лікар взагалі не знає, скільки і яким чином пацієнт платив. Саме комплексних підходів потребують стоматології столиці, вважають у мерії. Найперше – це створення єдиного комунального підприємства, що виконуватиме адміністративні функції. Є вже й відповідний проєкт рішення – на базі бюджетних установ створити некомерційне КП «Київська стоматологія». Дасть можливість створення єдиного підходу в наданні стоматологічної допомоги громадянам міста Києва, незалежно від районів їх проживання. Крім того, дасть можливість спрощення доступності надання стоматологічної допомоги пільговим верствам населення, а також забезпечить контроль над якістю. До того ж, буде встановлена однакова ціна на платні послуги у всіх закладах, а пільговиків лікуватимуть, зокрема, коштом програми «Здоров'я киян». Вони будуть цільово спрямовуватись на надання допомоги для забезпечення зубопротезної допомоги, стоматологічної допомоги пільговим верствам населення, для забезпечення допомоги
кваліфікований сучасними методами учасникам АТО та для надання стоматологічної допомоги дітям. Реформа вкрай необхідна, підтверджують експерти. І створення комунального підприємства зможе стати порятунком для галузі, принаймні у столиці. Ті пропозиції, які зараз існують, вони абсолютно на часі. Вони відповідають сучасному стану речей. Вони дозволяють в умовах обмеженого мінімального фінансування зберегти щось, зберегти фундамент, на якому потім можливо буде відновлення і подальший розвиток. За створення комунального підприємства ще мають проголосувати міські обранці. Тож вже найближче засідання Київради може продемонструвати, як депутати піклуються про здоров'я киян. Юлія Почивалова, Олег Борщевський, Володимир Плішаков, телеканал Київ. Концертом національної оперети зустріла своїх відвідувачів сьогодні фан-зона на Троїцькій площі. Виступили солісти, хор та симфонічний оркестр. Працюватиме містечко до 14 травня, тоді ж на сцені очікують Анжеліку Рудницьку, гурт «Луйку» та «Без обмежень». У фан-зоні на Троїцькій діятиме і дитяче містечко з різноманітними розвагами. А ось такими враженнями від сьогоднішнього концерту з нами поділились глядачі. Це якісь радісні емоції дає, настрій піднімає, тому що зараз така політична ситуація, яка трошки пригнічує, а театр оперети дає такі і вистави, і концерти, які піднімають настрій. Така радість на душі. Україна вступає в якийсь новий етап житті і хочеться підтримати її всіми фібрами своєї душі. І от цей праздник, він приближає нас до майбутньому світлому. У Євробаченні наближається момент істини. Вже завтра стане відомо ім'я переможця конкурсу та країну, в яку переїде Євробачення після України або залишиться у нас на наступний рік. Сьогодні ж офіційна сцена Євробачення живе останніми репетиціями фіналістів. Останній день перед фіналом. Під ногами учасників Євробачення фактично горить сцена, адже у кожного лише три спроби відточити свій виступ до найменших дрібниць. Під час генеральної репетиції все як і на концерті – костюми, грим, порядок виступів. Вже у суботу ввечері близько 200 мільйонів глядачів з різних країн оцінюватимуть результат кількамісячної підготовки учасників Євробачення. На цій сцені за перші зборотимуться 26 фіналістів. Відкривати конкурс випало представнику Ізраїлю, а от український рок-гурт «Оторвальд» вийде на сцену 22-м. Якщо з 20 виступами ми знайомі з півфіналів, 6 дивитимемося вперше. Одразу у гранд-фіналі з'являться конкурсанти з країн-засновниць Євробачення – Німеччини, Франції, Британії, Іспанії, Італії, а також цьогорічної господарки конкурсу України. Навіть дивитися Євробачення – це дуже хвилююче. Я б дуже нервувалася, тому я дуже поважаю людей, хто це проходить двічі. Тому я дуже щаслива бути в топ-5. Ой, точніше, у великій п'ятірці, хоча топ було б круто. Гадаю, я була б більш напруженою, якби мала проходити півфінали. Якщо я скажу, що ні, то значить, я не вірю в пісню. Якщо так, то я збрешу. Тому я скажу, будемо сподіватися, що переможу. Букмекери пророкують перемогу в конкурсі італійцю. Танцювальна пісня «Карма по-західному» сповнена роздумів про сенс буття. Єдиний спосіб пояснити швидко значення пісні – це спробувати переглянути наш спосіб життя, цінувати наші життя, більш глибоко жити. Євробачення 17-го запам'ятається повернення на сцену переможниці 2004-го. Руслана вирішила не просто вперше за кілька років виступити на сцені. Новий хід, за словами співачки, затьмарить переможні дикі танці. Ми створимо вам в 00:00, трошки пізніше, на сцені справжню грозу. Для моєї країни в мене є наступні слова. Не залишай надію, душу відкрий свою. Я дам тобі всю силу, бо я люблю. З'явиться перед публікою і Джамала, яка підкорила серця європейців на минулорічному конкурсі. А ще на сцені під час фіналу заспіває гурт «Онука». Олександра Роздорожна, Івана Біличенко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ». Міжнародний фестиваль світла у Києві. Відкриття пройшло на Поштовій площі. Тлом для інсталяції став річковий вокзал. На ньому спроектували 29 світлових композицій, авторами яких є представники різних країн. У барви та спецефекти художники та відеодизайнери вибиратимуть міські об'єкти ще два дні на 4 локаціях – Контрактовій, Поштовій та Михайлівській площах, а також на Андріївському узвозі. Вхід на фестиваль світла вільний. Дуже цікаво, якось незвично, і мені сподобалось, якщо чесно. Радость від Євровидіння, хочеться якихось ярких впечатлень, красивого, щось таке нове, незвичне. Ми раді, що наш місто може
такие устраивают шоу, что такие интересные вещи показывают. І на сьогодні в мене все. Побачимось завтра, і нехай всі новини будуть добрими. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні київський міський голова Віталій Кличко привітав у стінах мерії на Хрещатику дві столичні баскетбольні команди «Будівельник» і «Тім Скуф». Хлопці і дівчата вибороли звання чемпіонів України з баскетболу. Віталій Кличко особисто потиснув руку кожному чемпіону і поцілував кожну чемпіонку. Згадав, що його свого часу високого 16-річного юнака леді не загітував змінити бокс на баскетбол тренер «Будівельника». Мер Києва запевнив, що у столиці більше уваги приділятимуть розвитку баскетболу. Президенти клубів-чемпіонів Богдан Гулямов та олімпійська чемпіонка Марина Ткаченко подарували на пам'ять клубні футболки, м'яч з автографами, а наостанок Віталій Кличко запропонував гравцям і тренерам сфотографуватися разом на сходах мерії. Під час імпровізованої фотосесії з вуст очільника міста лунало «Будівельник – чемпіон», «Тім Скуф – чемпіон», а самі чемпіони і чемпіонки, користуючись нагодою, робили селфі на пам'ять. Баскетбол, по большому сожалению, еще не так сильно развит, и наше задание вот этими победами вы делаете все для того, чтобы популяризация данного вида спорта была еще больше, для того, чтобы все больше и больше мальчишек, девчонок приходило в секции, занимались баскетболом. Сьогодні у Кличко Експо вшановували чемпіонів та призерів 52-го чемпіонату Європи з карате. Українці тріумфально виступили на першості Старого світу у турецькому Ізмірі. Дівчата виграли командну першість, хлопці стали срібними призерами. Крім того, в особистому заліку виграла Катерина Крива, Станіслав Горуна і Аніта Серьогіна. Вони стали призерами чемпіонату. На іграх 2020 у Токіо карате увійде до олімпійської програми. Відтак, медалі чемпіонату Європи дають можливість сподіватися на олімпійський п'єдестал. Крім того, карате є у програмі Всесвітніх ігор, і вже у липні у Вроцлаві українці зможуть надати черговий привід радіти і довести, що сьогоднішній успіх не є випадковим. З урахуванням того, що на сьогоднішній день карате вже включено в олімпійську родину, звичайно, і змінюється і ставлення до виду спорту, він стає більш популярним. Ну і сьогодні, як на мене, основна мета сьогоднішнього заходу досягнута, і мета полягала просто зробити свято для самих спортсменів. У рамках акції «Пам'ятаємо», присвяченій ювілеї Київського «Динамо», у суботу 13 травня біля пам'ятника Лобановському на Європейській площі відбудеться мітинг пам'яті великого метра. Початок – о півдні. А о 17-й на стадіоні Лобановського сьогоднішнє покоління Київського «Динамо» зіграє з Олімпіком у матчі чемпіонату України. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.